Трухінгейт – скандальне відео про 150 тисяч усунці, виключення з партії і заява ДБР. Що відомо про резонансну ДТП з нардепом Слугою Трухіним і яка реакція президента? Нові санкції проти Росії, справа MH17 і фінансова підтримка України. У Києві вперше за 17 років прем'єр-міністр Нідерландів. Про що говорили Марк Рютте і Володимир Зеленський? Бійка, стрілянина і спецпризначенці. У Києві знову сталися сутички біля пункту обміну валюти. Скільки людей затримали і чи є поранені? Домінувалися. Спецслужби затримали 3 юнаків, які місяць псевдомінуваннями тероризували Черкаси. За чиєю вказівкою це робили і навіщо? Карантине, гудбай. Норвегія негайно скасовує протиепідемічні обмеження. Які країни це вже зробили і як це вплине на ковідну статистику? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Одна людина загинула, троє постраждали, з них двоє діти. Потужний вибух сьогодні пролунав у житловому будинку в Кропивницькому. Частина квартир зруйнована вщент. Людей екстрено евакуювали. На місце трагедії одразу виїхала наша знімальна група. Відомо, що найбільше ушкоджень внаслідок вибуху зазнали саме діти. Одну дівчинку доправили в опіковий центр, іншу в реанімацію. В якому вони зараз стані і що стало причиною вибуху, розкажуть наші кореспонденти. Вибух газу ось у цій квартирі на 2-му поверсі пролунав приблизно о 4-й годині дня. Мешканці кажуть, від обіду там працювали співробітники газової служби і зранку газ у будинку був відключений. У нас газу не було, до обіду не було, от не стало газу і цілий день не було газу. От в 4 часа где-то это произошло, ну как взрыв такой произошел. Ми не могли вибіжати, тому що до такої степені був густой дим. Подъезде. У нас тамбур. Тамбур открыли, невозможно было никуда уже выйти, ничего, и полная квартира дыма была. На 9-м. Уламки рам, скло, розкидані понівечені речі і вода, якою рятувальники локалізовували пожежу. Бабахнуло і все. Открыла двері, у мене на балконі двері открыла. Окно крило в спальні, в кухні. Стеклопакети, вроде стекло не вивели. Вирвало замки просто-напросто. В результаті вибуху загинув чоловік, який жив у цій квартирі. Його тіло рятувальники знайшли під завалами після того, як загасили пожежу. Також постраждав працівник газової служби. А ще тяжкі травми та опіки у 2 дівчат – 8 і 13 років, які теж жили у цій квартирі. Нині діти в лікарні. У старшої опечена третина тіла. А ви знали цю родину? Так, звісно. Двоє діток. Дуже хороша сім'я. Двоє діточок. Нині фахівці обстежують будинок на аварійність, аби визначити, чи безпечно людям повертатися в свої квартири. Допоки ж мешканці чекають просто неба. На даний час нас біля 70 квартир постраждало. Розрушені внутрішні перегородки. Несучі стіни по попередньому огляду залишилися цілими. Але з другого на перший поверх є тріщини в перекритті. Чи це були планові роботи, чи це була аварійна якась робота газових служб, поки не встановлено. Що таке дом? У мене там таблетки, у мене там все, я інвалід і буду там, у мене все там під боком. Куди я пойду? Тим мешканцям, у кого квартири зруйновані або їх визнають аварійними, представники міської влади пропонують тимчасово заселитися в один із готелів. Інна Томіна, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтер» Кропивницький. І я нагадаю, це вже третя така трагедія за тиждень. Минулої п'ятниці в Запоріжжі теж вибухнув газ у житловому будинку. Тоді одна людина загинула одразу, ще одна в лікарні. І того ж дня ввалився аварійний дім в Одесі. Жертвою став робітник. Політичний вибух. Не минулої півроку, як справа ДТП за участю депутата Олександра Трухіна зрушила з місця. Та ще й як?
зі скандалом. Після того, як журналісти оприлюднили відео патрульних із місця аварії, в якій постраждали шестеро людей, на кадрах Трухін намагається домовитися з поліцейськими і піти у ліс. А ще пропонує їм 150 тисяч. Після цієї публікації, що називається «Закрутилося», Трухіна миттєво виключили з партії «Слуга народу», Генпрокуратура відкрила нове кримінальне провадження, а в ДБР почали виправдовуватися. Мовляв, цього відео в них не було, бо поліція не дала. Чому ж ці кадри оприлюднили тільки зараз? Про деталі та політичні наслідки дорожньо-депутатської пригоди – матеріал Анни Камінєвої. Не дивись на ДТП. Фільм «Розслідування української правди» з'являється напередодні ввечері і одразу спричиняє краш-ефект. Головний доказ журналістів – відео з нагрудної камери одного із патрульних. І воно шокує. Тут є все. І спроба нардепа Трухіна покинути місце ДТП, і домовитися з поліцією, і дати хабаря. Принеси мені сумку. Яку? Принеси. Звичайна, спортивна. Не треба спортивну сумку. Не треба спортивну сумку. Нічого не треба. Патрульні відмовляються, але Трухін не здається. Я на всякий случай зоржу вам 150. Оставити собі. Просто як бонус. Ти розумієш, що камера знімає? Ти це накручуєш. 150, от це конфет, шоколада, печенье, от це те, що ми не нажирали. Мені це камера шує. Я шо, що так? Противоправно. В автомобілі знаходяться гроші в багажному відділенні. От, з допомогою цих грошей, говорить, я вирішу це питання. Як і нам пропонував, так і учасникам дорожньої дорожньо-транспортної пригоди, що проблем ніяких не буде. На місці аварії Трухін переконує, був просто пасажиром, та у поліції є свідки, які нібито бачили, що саме депутат був за кермом. Тож патрульні тричі просять його пройти алкотест. Ви на місці. Згодні пройти на алкотест у лікаря-нарколога? Хто був за рулем? Бажаєте? У лікаря-нарколога ви бажаєте проїхати? Ви відмовляєтесь? Ні, тому що я не... Відмовляєте? Ще раз питаю. Не забуває нардеп нагадати і про свої зв'язки. Что? Я свой дом. Не получится. Я с Денисом поговорю. С каким Денисом? На ранок інтернет рясніє мемами. А офіційні сторінки правоохоронних органів – заявами. У МВС переконують, до справи не мають жодного стосунку. Її розслідує ДБР, і всі матеріали давно передали в бюро. Усі намагання представляти суть справи так, що нібито народний депутат України Олександр Трухін про щось намагався домовитись із міністром внутрішніх справ України, не відповідають дійсності. А в ДБР переконують, відео з нагрудної камери патрульного бачать уперше, бо його їм не надали. Слідчі ДБР допитували співробітника поліції, відео з особистої камери якого оприлюднили журналісти. На жаль, працівникам ДБР він не надав інформації, яку повідомив журналістам. Де ж це відео було майже півроку? Хто його приховував і навіщо? Ці питання поки що без відповіді. Тим часом генпрокурорка Ірина Венедиктова заявила, проти Трухіна відкрили нове кримінальне провадження за спробу дати хабаря. Розслідуватиме його НАБУ. На скандал з нардепом відреагував і президент. Я думаю, що всі одноголосно, мені здається, підтримують, щоб звільнити пана Трухіна з партії «Слуга народу». Я вважаю, що незважаючи, це ж питання справедливості, всі повинні бути рівними перед законом. Ти депутат, ти є прикладом, і тому маєш нести особливу відповідальність. Я очікую саме таку реакцію наших правоохоронників і депутатів партії «Слуга народу». Однопартійці Трухіна відреагували одразу, його сьогодні ж вигнали з партії, бо за вчинок, колеги кажуть, соромно. Розпочато процес виключення пана Трухіна зі складу депутатської фракції. Олександр Трухін є заступником голови бюджетного комітету, і рішення про те, чи залишиться він на своїй посаді, повинен прийняти комітет. А ще депутати почали збирати підписи за проведення позачергового засідання по справі Трухіна, аби на ньому прозвітували і голова МВС, і очільник ДБР. У монобільшості перервати карантин готові. Та хочуть послухати правоохоронців не лише щодо справи Трухіна, а й щодо інших, де фігурують депутати з різних фракцій. Та коли це засідання відбудеться, поки що невідомо. Та головне, чи почуємо ми відповіді на питання, хто був за кермом, чому затягнулося розслідування і де всі 5 місяців було відео з нагрудного камери патрульного. Анна Каменєва, Геннадій Анікеєнко, подробиці телеканал Інтер.
І ще одне відео, на якому скандалився депутат. НАБУ сьогодні оприлюднило оперативні кадри, де слуга Сергій Кузьміних нібито бере хабар. Нагадаю суть справи. Нардепа, голову парламентського підкомітету з питань фармацевтичної діяльності, викрили 28 січня, спіймали на гарячому. За версією слідства, він узяв більш як півмільйона гривень за сприяння в укладанні контрактів на закупівлю медобладнання між приватними компаніями та Житомирською лікарнею. На відео саме зафіксовано обговорення корупційної схеми із представницею компанії і отримання відкату 30% від обумовленої суми, а це більше як 500 тисяч гривень. До речі, НАБУ одразу затримати Кузьміних не змогло через депутатський імунітет. Статус підозрюваного політик отримав за 3 дні. Але навіть після того, як повідомляють у бюро, він ігнорував повістки від слідчих. Однак сьогодні Кузьміних сам попросився у керівництво партії «Слуга народу» виключити його з фракції, але тимчасово, з можливістю повернутися у разі доведення невинуватості. Київ як найпопулярніший політичний майданчик для європейських можновладців. Сьогодні Україна знову приймає високого гостя. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Головна тема незмінна – деескалація та ситуація поблизу наших кордонів. Про що ще спілкувалися політики, розкаже Даніел Снісар. Вперше за 17 років нідерландський прем'єр-міністр Марк Рютте із робочим візитом у Києві. Віч-навіч він зустрівся із президентом Володимиром Зеленським. Розмову провели у будинку Городецького, вона була нетривалою. Говорили про ситуацію на Сході та оборонну допомогу для України. Вдячний, що Нідерланди, особисто пан Рютте, підтримують наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, а також готові до взаємодії з метою деокупації Криму. В ході зустрічі ми детально обговорили безпекову ситуацію в Україні, на континенті, кроки для деескалації і мирного врегулювання ситуації. Рютте запевнив, Нідерланди виступають за якнайшвидшу деескалацію конфлікту на Сході. Країна підтримує нормандський формат і наполягає на активізації діалогу між США, НАТО і Росією. Дипломатія має бути в пріоритеті, каже Рютте, та гарантує, у разі ескалації Нідерланди підтримують розширені санкції проти Москви. Сподіваюся, що діалог дасть рішення. Якщо ні, тоді Нідерланди абсолютно чітко говорять. Подальша агресія РФ щодо України матиме серйозні наслідки. У Європі ми працюємо в партнерстві зі США для того, щоб підготувати потужний пакет санкцій. Не оминули увагою політики і тему щодо збиття малайзійського Боїнгу MH17 у небі над Донбасом у 2014 році. Марк Рютте нагадав, що Європейський суд у Страсбурзі минулого тижня почав слухати справу «Україна-Нідерланди проти Росії». Європейський суд з прав людини об'єднав в одну справу одразу 3 скарги – збиття Боїнга, порушення прав людини на сході України та незаконне вивезення дітей-сиріт з Донбасу до Росії. І співпраця України у цих питаннях є дуже потужною, резюмував нідерландський прем'єр. Коли йдеться про MH17, ми працюємо над різними питаннями. Це дуже тісна співпраця. Це незалежна судова справа, яка розглядається в Нідерландах незалежно від уряду. Тривають тристоронні переговори між Росією, Австралією та Нідерландами. Вони не просуваються так, як ми хочемо. Це означає, що ми, Австралія та Нідерланди, думаємо про подальші кроки. Насамкінець Марк Рютте заручив нас підтримкою, що Нідерланди допоможуть нам відбивати кібератаки, хвилі яких останнім часом буквально накриває Україну. Зокрема, лідери домовилися співпрацювати ще й у секторі економіки. Даніл Снісар, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». А вже завтра до Києва з офіційним візитом прибуде президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. У Маріїнському палаці він має зустрітися з Володимиром Зеленським. І знову ж таки, головна тема розмови – безпека. Поки політики шукають шляхи до миру, на Донбасі ворог бомбардує наших військових із повітря. Вранці противник із безпілотника скинув гранату на пункт пропуску Гнутове. Наші вояки саме заступали на чергування, минулося без жертв, дивом. Одного із бійців від смертельного осколка врятував особистий жетон. В нагрудному кармані лежало посвідчення. Ось, і жетон так от пробило. І посвідчення зупинило. Було вигнуто з коска. Володимир Кличко пішов у тероборону. Важковаговик та чемпіон світу з боксу свою заяву подав
не у військомат, а у першому центрі з підбору резервістів. Туди спортсмен прийшов разом із братом, київським мером Віталієм Кличком. Той розповів, що такі центри відкриють по всій столиці. Там добровольці зможуть отримати консультації та одразу подати документи до формування. Війська тероборони входитимуть до складу Збройних сил. Їхнє завдання – захищати місто в разі ворожого вторгнення. Моя мотивація – це любов до моєї країни, любов до моєму місту Києву, любов до моєї дочери. І ця любов мене мотивує захищати нашу країну, захищати наш міст. Тому сьогодні я подав документи, щоб бути в бригаді територіальної оборони міста Києва. На сьогоднішній день ми, як міська влада, робимо все для того, щоб проходження цієї документації було максимально швидке. І наше завдання, достатньо короткі терміни, надати всю необхідну інформацію, зробити підготовчі курси, підготовку для людей, для того, щоб вони могли при необхідності також ставати на захист наших міст. І взагалі тема можливого вторгнення мусується в медіа вже не один тиждень. Наскільки реальним є такий сценарій і наскільки шкодить країні істерія і паніка навколо цієї теми? Про це й не тільки. Просто зараз буду говорити із заступницею міністра оборони Анною Маляр. Вона гостя студії «Подробиць». Пані Анно, вітаю вас. Дякую, що знайшли час. Ви людина, яка пильно стежить і за безпековою ситуацією в Україні, і досліджуєте розвіддані і часто буваєте на Донбасі. Тож, у мене до вас таке перше питання. Наскільки є ймовірним все-таки вторгнення Росії в Україну, і чи не є цей фон, цей шум фоном для політичних рішень? Ви дуже правильно ставите питання, що взагалі проблема ескалації, особливо з боку Російської Федерації, використовується швидше як політичний тиск. Натомість ми повинні визначитися чітко, що війна розпочалася у 2014 році. І з тих пір, поки вона триває, щодня існує загроза ескалації. Але якщо говорити безпосередньо про сьогоднішній день, то ті дані розвідки, які ми маємо станом на сьогодні, говорять наступне, що ударні групи станом на зараз – не готові для того, щоб здійснювати цю ескалацію. І не забувайте, що для здійснення ескалації потрібна відповідна інфраструктура для особового складу та техніки. На сьогодні також утворення цієї інфраструктури не спостерігається. Але я ще раз повторюю, що небезпека, поки буде тривати війна, буде існувати ця небезпека. Разом з тим, Збройні сили на сьогодні готові давати відсіч. І 2014 року вже не буде, тому що такої зради, як була, не буде. На сьогодні Збройні сили, ті, хто з нами, інші сектор безпеки, інші органи безпеки не будуть зраджувати. На сьогодні більше 400 тисяч осіб у нас, які вже взяли участь у бойових діях. І основне, не забувайте, що сьогодні Збройними силами керують справжні бойові командири. А наскільки ця інформаційна, можна назвати це інформаційною атакою? І чи була вона спланована? І наскільки вона шкодить Україні? Тут дуже важливо, коли ви читаєте інформацію про можливу ескалацію чи загострення, дати собі відповідь на два питання. Хто є першоджерелом цієї інформації? Якщо ви бачите, що це анонімне джерело, це якісь там три чиновника зі Сполучених Штатів, але ви не бачите ні прізвища, ні посади, ви повинні для себе прийняти рішення, вірити оце чи ні. І друге, чи є офіційне підтвердження такої інформації. Ну от скажімо, днями була поширена інформація відомим іноземним інформаційним агентством про те, що на кордоні між Росією і Україною збираються запаси крові, нібито для поранених. Тут дуже важливо правильно читати цю інформацію. Джерело не назване, тобто анонімне, і офіційних підтверджень ні за кордону, ні, з України не було. Більше того, ми одразу випустили, ну, оприлюднили наше заперечення. І дуже добре, що ця інформаційна агенція це заперечення оприлюднила. Тобто, якщо ви такі гучні заголовки читаєте, перевіряйте, державні органи підтверджують це чи ні. Що ви порадили українцям, які вже збирають свої тривожні валізки, що ви їм сказали? Вірте Збройним силам України.
І не забувайте, що Конституція встановлює для всіх нас обов'язок захищати нашу державу. Вчора президент Володимир Зеленський виступав з трибуни у Верховній Раді і наголосив на тому, що найближчим часом Україна, армія в Україні буде переходити все-таки на контрактну, буде збільшуватися і бюджет армії. Власне, чи є вже механізми, як це робити? Звісно, є, тому що ми над цим працюємо, і нормативні акти, які виходять, укази, закони, це означає, що до цього була пророблена величезна робота. В цьому році був прийнятий рекордний бюджет для Збройних сил, це 133 мільярди, і я нагадаю, що за 30 років незалежності України більшого бюджету ще не було. По-друге, ми поступово рухаємося до професійної армії, і дійсно в цьому указі оголошено, що у нас буде ще плюс 100 тисяч осіб особового складу у Збройних силах. Це вкрай важливо з огляду на ті ризики і небезпеки, які нами прораховані. І ми переходимо від призовної армії, ми переходимо до іншої моделі, яка буде складатися з професійної і з інтенсивної підготовки осіб, які будуть ставати на облік. А коли військові будуть отримувати по 20 тисяч? От це дуже важливе питання. З цього року ми вже передбачаємо поступове підвищення грошового забезпечення. На це вже є два укази президента. У нас з 23-го року планується загальне підвищення, і до 23-го року ми ще поступово будемо нарощувати це підвищення. І друге, це по моделі переходу до професійної армії буде передбачатися, що ті, хто укладає довший контракт, будуть отримувати і більше грошове забезпечення. Тобто передбачається це стимулювання. А більше грошове забезпечення хто буде отримувати? Це офіцерський склад або звичайні і солдати? І рядовий, і офіцерський. Тобто це передбачається в цілому для всіх Збройних сил, звісно. А як зараз ви оцінюєте фінансування армії? В якому стані взагалі от наша армія, боєздатність? На сьогодні я вже сказала, що рекордний бюджет прийнятий. З нього більше 60% – це грошове забезпечення. Інше ми маємо, приміром, якщо ми говоримо про озброєння, то це близько 20% бюджету йде, і це вважається стандартом НАТО. Але, звісно, враховуючи, що ми воююча держава, то нам потрібно більше і коштів, і більше допомоги. Я думаю, що наші глядачі спостерігають останнім тижнем, у нас практично щодня є новини по допомозі з боку Сполучених Штатів, які вони зараз надають. Нам надає таку допомогу Британія. Тобто, окрім нашого бюджету, у нас ще є все-таки підтримка і наших партнерів, що є дуже важливим стримуючим фактором щодо ескалації. Це потрібно розуміти. Дякую, що знайшли час завітати до нас в студію і відповісти на наші питання. В нашій студії була Анна Маляр, заступниця міністра оборони України. Ковідна тисяча підліткам відтепер витратити її вони зможуть на канцелярію. Зошити, підручники, олівці та освітні курси. Уряд знову розширив програму «Є-підтримка». Раніше за ковідні бонуси влада дозволила літнім людям купувати ліки. На сьогодні на картки українцям уже приказали майже 8 мільярдів гривень. Більше, ніж третину з них люди вже витратили переважно на книжки, подорожі та кінотеатри. Люди віком понад 60 років вже можуть придбати ліки за ці кошти. За 9 днів цього нововведення українці витратили понад 132 мільйона гривень на придбання лікарських засобів. Сьогодні до програми президента «Є-підтримка» буде включено підлітків віком 14-18 років. Крім стандартних цілей на спорт, кіно, театри, подорожі, кошти можна буде витрачати на освітні курси, шкільне приладдя, канцелярські вироби. Бізнес на довідках. Лікарку, яка щомісяця заробляла 500 000 гривень на ковід-сертифікатах, затримали в Ужгороді. Схему викрили співробітники СБУ. За 3,5 тисячі гривень жінка вносила в електронну систему охорони здоров'я Е-Хелсі неправдиві дані про вакцинацію. Крім того, без жодних уколів видавала пацієнтам паперові сертифікати про щеплення. Щомісяця зловмисниця оформляла до сотні таких документів. Шукати клієнтів лікарці допомагала партнерка.
У такий спосіб зловмисниця підробляла щомісяця майже 100 медичних документів. Наразі обом зловмисницям оголошено про підозру. За частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України вирішується питання щодо обрання їм міри запобіжного заходу. Железні черги, нескінченні дзвінки. Медзаклади Черкас захлинаються від потоку пацієнтів. Кількість хворих на ковід стрімко зростає. Чи витримає таке навантаження місцева система охорони здоров'я? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Такі довжелезні черги до реєстратури в Черкаському центрі первинної медико-санітарної допомоги стали вже буденністю. Потрапити до сімейного лікаря майже нереально, скаржиться пані Лідія. Тому, щоб отримати консультацію, жінка ще зранку зайняла чергу до кабінету невідкладної допомоги. Спиталася в реєстратурі, мені відповідає, що тільки аж на 8, по-моєму, сказали число. А в мене зараз є проблема, хочу попасти. Ну і так стою. У черзі пацієнти із симптомами ковіду і ще здорові. Пана Віталія ситуація не дивує, бо до сімейного лікаря він записався ще тиждень тому. Як я захворів, щоб попасти мені до лікаря, до сімейного, треба записатися до його. Поки я ще здоровий, запишись до його, як твоя черга підійде, то і попадеш до лікаря. Заступниця директора центру просить пацієнтів із розумінням поставитись до такого режиму роботи. Зайвий раз не приходити до поліклініки, а записуватись на прийом через диспетчерську. Але обидва телефони там уперто мовчать. Щоб з'ясувати причину, спускаємось із заступницею до диспетчерської. Але її працівники запевняють, вони постійно на зв'язку із пацієнтами. Постоянно красна кнопочка горить, постійно беремо трубочки, абсолютно. А номера, ну, вірні набирали? Так, да? І що на сайті. Швидка допомога, центральна диспетчерська. На відміну від поліклініки, телефони в центрі екстреної допомоги не змовкають ні на хвилину. Фельдшерка Валентина запевняє, кількість дзвінків за останній тиждень зросла майже втричі. І бригади фізично не встигають закрити всі виклики. Якщо раніше в нас було до 1000, 1700, до 1000, то зараз ми маємо 2000 викликів за добу. 40% усіх дзвінків – це виклики зі скаргами на температуру, нежить або головний біль, кажуть диспетчери. Роботи швидкі додають іще й сімейні лікарі. У зв'язку з великою нагрузкою вони не справляються. І за рахунок того, що вони не справляються, дуже багато у нас викликів до пацієнтів, які або не змогли до сімейного лікаря записатись і потрапити. А є випадки, коли сімейник радить звертатись на швидку допомогу. Ситуація справді напружена, констатують в обладміністрації. Нині Черкащина швидкими темпами наближається до піку захворюваності. Навантаження на медиків шалене. Проте із чергами та необґрунтованими викликами швидких обіцяють розібратись. Ще раз пропрацюємо з містом Черкаси департамент. Відпрацюємо ще раз, щоб вони зменшити кількість цих черг. Та от зменшити кількість хворих навряд чи вдасться. За прогнозами медиків, уже з наступного тижня Черкащина може опинитись у червоній зоні. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. А на Чернігівщині в лікарнях інша проблема. Там не знають, як виплачуватимуть медикам підвищені з січня зарплати. Не брати гроші. Про це місцеві сьогодні питали в опозиційних політиків, які з робочою поїздкою в регіонах. Ті відвідали одразу кілька областей на межі з Росією. Що там непокоїть людей? Дивіться далі. Це місто Шостка на Сумщині. Регіон межує з Російською Федерацією. За 50 кілометрів звідси вже лінія кордону. Всі розмови про ймовірне вторгнення сусідів тут сприймають спокійно і без паніки. Ніхто в городі не відчуває. Всі живуть мирно, дружно, працюють. Все як положено. Дітки в школі, в садиках. Я думаю, що ніхто нікуди не піде. Він війною не піде. Путін. Я думаю, що буде все нормально. Реальної загрози, як такової, ми не відчуваємо. Ми проводимо роз'яснювальну роботу, що спокійно. І непокоїть місцевих більше за російську агресію проблеми зовсім інші – комунальні, холодні батареї та зависокі тарифи. Тарифи приходять хороші, такі, що ілі платі, ілі сиді, це, зуби на полку. Холодно, в квартирах холодно, да. Люди, кому не прийду в гості, всі одеті.
шубейки, курточки, жилеточки теплые. В квартирах 16 градусов. У меня дочка на поселке живет с двумя детьми. 16-17 градусов. Да, холодина какая. Да это ж ні в які рамки не входиш. Опозиційні політики, які сьогодні перебувають із візитом у регіоні, переконані, влада намагається спрямувати проблеми людей в інше русло. Воєнний психоз. Вот люди не поддержали, и люди не верят в то, что будет нападение, и не боятся. Это очень правильно, это очень хорошо, потому что пытались раскочегарить так вот эту угрозу войны и так запугать людей, чтобы отвлечь их от экономических проблем, от насущных проблем. Но здесь это не получилось. А це вже Новгород-Сіверський, Чернігівщина. Регіон так само межує з Росією. Слава Богу, ми працюємо в звичному режимі робочому, займаємося проблемами життєдіяльністю громади. Я періодично зустрічаюся із службами безпеки, і вони мені доповідають обстановку. Не підтверджує розвідка скупчення військ на кордоні. І проблема номер один у місті зараз – виплатити підвищені зарплати медикам. Уряд постановив із 1 січня збільшити зарплати до 20 тисяч гривень. Але грошей на це в місцевому бюджеті просто немає. Згідно цієї постанови, ми маємо забезпечити заробітну платню лікарю від 20 тисяч і середньому медичному персоналу від 13,5 тисяч. Але у нас мають бути інструменти для її виконання. Якщо Національна служба здоров'я підвищить оплату послуг удвічі, у нас взагалі не буде ніяких проблем. Саме за рахунок тарифів на послуги, кажуть медики, і фінансують лікарні та платять зарплати. Порушити це питання якнайшвидше на національному рівні людям обіцяють депутати. Ну, на наступному місяці вже грошей немає, а з учетом особливостей регіону, низьким населенням, у них немає істочника, і НСЗУ кормить їх обіцяннями, що ви спочатку посчитайте, скільки у вас буде хворих, а потім ви приймете рішення, давати гроші чи ні. Це перший вопрос, щоб ці розходи не лягли на місцеві органи влади, що, в общем-то, буде непідйомним для сьогодні, для громади. І проблемних питань у людей чимало. Політики все занотували і пообіцяли вирішувати вже в Києві. Тетяна Бобрик, Олена Логінова, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал Інтер. Український день бабака. У Харкові розбудили пухнастого синоптика. Якою буде весна? Теплою чи холодною? І що ще питали у Тимка? Про це після реклами. Дочекайтеся. Вільна від карантину тепер Данія. Країна першу в ЄС скасувала всі протиепідемічні заборони. До того від масок і ковід-сертифікатів відмовилися і в Великій Британії. Про часткове послаблення карантину оголосили Норвегія, Фінляндія і Франція. Чому країни, попри поширення омікрону, скасовують обмеження та як на це реагують експерти? Далі. Без масок і ковід-сертифікатів Данія – перша країна ЄС, яка скасувала всі карантинні обмеження. І це попри те, що лише за минулу добу в країні з населенням приблизно 6 мільйонів зафіксували понад 40 тисяч нових інфікувань. Мовляв, кількість госпіталізованих то не збільшується. Влада запевняє, суспільство готове жити з вірусом. Тим паче вже сформувався колективний імунітет. А рівень вакцинації в країні справді високий. Понад 60% данців зробили вже й бустерне щеплення. Для мене найкраще, що більше не потрібно носити маски. Принаймні, тепер у нас є вибір. Більшість карантинних обмежень скасовують і в Норвегії. Відновлюють роботу всі заклади культури. А щоб потрапити до країни, більше не потрібно здавати тест на вірус. А інфіковані ковідом мають відбути лише 4 дні самоізоляції. Так важко повірити та усвідомити, що це вже реальність. Добре знати, що ти можеш вийти на роботу. Це неймовірно. Тепер ми щасливі. Нарешті влада нас послухала. Однак усе ж таки кілька обмежень залишили. Дотримуватися дистанції та носити маски в людних місцях. Нічні клуби відчинили, але танцювати там не дозволили. Принаймні ще 2 тижні. До того часу, як скасується обмеження, у нас залишиться тільки третина гостей, яких ми зазвичай могли прийняти. А це великі фінансові витрати.
Відмовилися від ковід-сертифікатів як пропуску на масові заходи у Великій Британії. Там теж рекомендують, проте не зобов'язують носити маски в громадських місцях. Однак така тенденція до все скасування обурює експертів ВООЗ. Ми занепокоєні тим, що в деяких країнах з'явилася думка, ніби завдяки вакцинації, а також через високу трансмісію і менш тяжкий перебіг омікрону, запобігти поширенню вірусу вже не потрібно. Однак, що більше інфікувань, то більше смертей. Ми не закликаємо жодну країну знову запроваджувати локдауни, лише просимо захищати своїх людей, використовувати всі методи, а не тільки вакцини. Для будь-якої країни передчасно оголошувати перемогу. Попри застороги науковців, країни і далі скасовують карантинні обмеження. Фінляндія так само вже оголосила про послаблення, а слідом за нею і Франція. Владислав Політ, Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал Інтер. Понад мільярд євро допомоги Євросоюз готовий надати Україні як підтримку на час ескалації. Бо напруження та активна інформаційна розкрутка теми можливого вторгнення б'є по українській економіці. Коли ми можемо отримати ці гроші, на що зможемо витратити і, головне, чи треба буде їх повертати? Іван Пінчук зібрав думки експертів. 1 200 000 000 євро – це допомога, яку готовий надати Україні Євросоюз. І половину цієї суми обіцяють уже найближчим часом. Цей пакет допоможе Україні вже зараз, особливо на певні фінансові потреби, викликані ескалацією. Ми звернулись до Європарламенту з проханням затвердити допомогу якомога швидше. Перший транш становитиме 600 мільйонів євро. У Києві грошей ще не бачили, але за підтримку партнерам дякують. І ми вдячні нашим партнерам, що така підтримка не обмежується лише словами. Європейський Союз виділяє Україні 1,2 мільярди євро макрофінансової допомоги. Хотів би окремо подякувати віце-президенту Європейської комісії Валдісу Домбровскісу за відстоювання інтересів України, а також ці важливі в нинішніх умовах кошти. За що саме дякує прем'єр і на що підуть ці гроші? І головне, це подарунок чи позика? Детальніше пояснюють експерти. Наші партнери також вони розуміють, що це надзвичайна ситуація. І навіть цільове призначення і назва цієї макрофінансової допомоги містить слово «emergency». Тобто це означає, що це надзвичайна екстраординарна допомога, яка саме пов'язана з тими економічними викликами, які ми переживаємо через безпекову ситуацію і ризики вторгнення. Кажуть, через військову загрозу зовнішні ринки запозичень для Києва фактично закриті. Інвестори виводять гроші з країни. І наслідок цього ми, зокрема, бачимо і на цифрах в обмінниках. Та головне питання – коли ми можемо отримати європейську допомогу? Ця макрофінансова допомога, вона має певну процедуру її надання. Тобто спочатку ухвалює Єврокомісія рішення, воно ухвалене, потім за нього голосує Рада і Європарламент, але ми сподіваємося, що цей процес відбудеться найближчим часом. Після цього укладається меморандум про взаєморозуміння з українською владою, по аналогії, які меморандуми з МВФ укладаються. І після цього вже підписується безпосередньо кредитна угода, де всі юридичні умови, фіксується ставка, фіксується строк, час повернення і так далі. Аби отримати другу частину суми, ще 600 мільйонів євро, Єврокомісія вимагає від Києва виконати обіцянки, раніше дані МВФ. І в цьому представники профспілок вбачають загрозу. Мовляв, формат співпраці з фондом треба змінювати. Міжнародний валютний фонд здійснює політику випаленої землі всередині країни. Профспілки виступають за те, щоб цю практику, ганебну практику, кардинально змінити. Щоб ми підтримали передусім малий бізнес, підтримали промисловість, підтримали створення нових робочих місць і подумали про наш економічний суверенітет. Гроші від ЄС, звісно, допомога, але далеко не подарунок, наголошують економісти. Є чіткі умови, як їх можна використовувати, до того ж, їх доведеться повертати. Це кредит. Це не просто так, кредит. Але на 20 років відсоток дуже маленький, не заперечно, там 0,0 дуже маленький. І його дійсно почнемо погашати після 10 років. Ці гроші, наприклад, можна витратити на закупівлю газу. Можна витратити для фінансування яких соціальних програм. Можна витратити на проведення якихось реформ. Попередньо ще треба узгодити з ЄС, на що саме підуть кошти, а потім надати звіт про їх використання. Іван Пінчук, Володимир Самченко та Василь Синіцин. Подробиці телеканал Інтер.
Бельгійська влада хоче оживити місто Привід. Містечко Дул поблизу Антверпена, яке в путівниках часто порівнюють із Прип'яттю, отримало шанс на нове життя, а там дозволили купувати нерухомість. Олена Абрамович пройшлася закинутими вуличками, розкаже більше. Розбиті шибки, розібрані стіни, розікрадені речі. Це місто пустка здалеку нагадує Чорнобильську Прип'ять. Тут теж неподалік проблемна атомна електростанція, і звідси так само примусово виселили жителів. Щоправда, за дещо інших обставин, не через катастрофу. Антверпенський порт, його економічний успіх став кінцем для містечка Дул. Від нього звідси якісь 5-10 кілометрів. І бельгійська влада у кінці 90-х вирішила розширювати порт за рахунок цього містечка. Усім мешканцям наказали продати нерухомість державі і виїхати. Про рішення оголосили в 1999-му. Тоді тут проживали більше ніж 1000 людей. Через 4 роки залишилось усього 200, а тепер 21. Серед них учителька Ліз, яка переїхала сюди 5 років тому. Мене сюди привіз мій хлопець, і тепер мені тут дуже подобається. Місцина дуже мальовнича, водночас близько до міста. Це унікальне місце, де відчувається соціальна близькість, якої я не зустрічала більше ніде, в жодному великому місті. Нас об'єднують труднощі і боротьба. Ті, хто тут залишився, стали боротися за збереження міста, позиватися куди тільки можливо. І таки виграли справу. У 2016-му Верховний суд Бельгії на підставі рішення Європейського суду заборонив будувати порт на місці Дула, бо це шкодить екології місцевої річки Шельда і навколишніх боліт. Історія Дула – це значно більше, ніж люди, які зараз тут живуть. За збереження міста борються понад 100 осіб. Серед них чимало тих, хто виїхав сім'ями, але досі відчуває зв'язок із містом і хоче сюди повернутися. Після рішення суду влада дозволила колишнім мешканцям повертатися, але таких було мало, бо закинуті подвір'я приваблювали вандалів і безхатьків. Жити тут стало небезпечно. Поліція регулярно виселяла тих, хто захоплював будинки самовільно. А влада 5 років думала, що ж робити далі. І наприкінці 2021-го таки ухвалила рішення. Порт будуватимуть, але удвічі менший, не зносячи будівель, і організують поетапне заселення людей. Мені не хочеться, щоб Дул залишався містом-приводом. Я знаю, що саме це і приваблює сюди туристів та іноземців, але так не має бути. Це було дуже живе, гарне містечко, яке спіткало така доля через минулі рішення влади. Але це не означає, що воно має залишитися пусткою і в майбутньому. Право на викуп нерухомості тут зараз мають насамперед ті, кому вона належала. Надій на те, що в Дулі знову житимуть понад 1000 людей, бельгійська влада не плекає. Адже поряд цілодобово, 7 днів на тиждень, працюватиме контейнерний парк порту. Про колишній затишок уже не йтиметься. Та для тих, хто провів тут дитинство, можливість відпочити знову, хоча б у вихідні, стала здійсненною мрією. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». У центрі столиці стріляли і знову біля обмінника, і знову біля центрального офісу Служби безпеки. Почалося, як пишуть очевидці, з бійки на зафільмованих кадрах. Один із учасників сутички тримає автомат, кілька разів цілить у повітря на випередження. Поліція на місці інциденту затримала 14 учасників. Є і 2 постраждалих, їх ушпиталили. А от чому зчинилася бійка, правоохоронці поки що не кажуть. Знову псевдомінування шкіл у Черкасах. І це попри те, що СБУ днями затримала 3 місцевих мінерів. Підлітки через закриті телеграм-канали, зареєстровані в Росії, отримували або самі робили замовлення на подібні акції. Затримані у скоєному зізналися і пояснили, що займалися цим задля заробітку і розваги. Під час обшуків у підозрюваних вилучили комп'ютери та мобільні телефони, які вони використовували для зв'язку зі своїми кураторами і на які знімали фото замінованих об'єктів для звіту. До весни 6 тижнів і буде вона прохолодною. Принаймні, такий прогноз дав харківський бабаб Тимко, 3-й. Пухнастий синоптик передбачає погоду вже 18-й рік поспіль на біостанції. Кажуть,
тварина не помиляється. Це погода примхлива. На які питання, окрім погодних, відповів легендарний український бабак і чому цьогоріч йому сумно? Світлана Шикер знає. На біостанції університету Каразіна сьогодні велелюдно. Журналісти і місцеві нетерпляче чекають, доки із льоху, де зимує байбак, малого віщуна винесуть на загал. Бентежна мить, і ось хранителька бабака дістає пухнастого гризуна з будиночка. Незважаючи на те, що Тимко не побачив свою тінь, весна буде досить нестабільною. Каже, що нас очікують температурні коливання. Весна прийде за розкладом, але буде досить прохолодно. І вже традиційно після прогнозу погоди ще одне запитання до Тимка. Цього разу бабаку запропонували обрати найкращу страву антистрес для українців. На вибір виставили борщ із пампушками, сало та вареники із цибулею. І вибирає сало, чорний хліб, чеснок та зелень. Та сьогодні пухнастий синоптик не в гуморі, бо цієї зими овдовів. Йому от 4 роки назад йому виділили якби із нового пам'ята дуже молоду симпатичну самочку. Вони з ним прекрасно поладили і жили рік. На наступну зиму вони спали, а на наступну ми чекали потомство. Но, к сожалению, вона заболела. Тепер Тимкові шукають нову наречену, бо в нього ще немає потомства. А продовжувати синоптичну справу треба. На біостанції, де живе Тимко, за останні 2 роки народилася лише одна самка. І та для Тимка ще замолода, та ще й родичка. Будемо виписувати, можливо, за кордон. Такий клуб, я не знаю, за інтересами, такий тіндер, да? Це тепер називається байбачковий, так що все можливо. Не дочекавшись закінчення свята, разом із фруктовим букетом Тимко III почимчикував досипати. А біологи вже серйозно просять відгукнутися всіх, хто має в домогосподарстві самку бабака. Щоб створити нову родину і поповнити популяцію від недавно червонокнижних бабаків. Бо за останні 15 років їхня чисельність скоротилася в 15 разів. Переважно тому, що зникають степи. Степ перетворилася на дрібненькі клаптики. Місцева влада усі ці клаптики, вона їх пороздала орендарам, значна кількість яких планує весною їх розорати. Тож біологи ініціюють створення національного природного парку «Східний степ». Бо якщо навесні аграрії знищать останні шматочки природного степу, бабакової домівки, пухнасті гризуни можуть зникнути як вид. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер», Харківська область. Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на «Інтері».